Розслідування про збиття Боїнга авіакомпанії МАУ торік над Тегераном фактично проводить лише Україна. Про це заявив заступник генпрокурора Гюндюз Мамедов. Іран приховує інформацію, прикриваючись військовою таємницею. Відповіді на запити українських прокурорів приходять неповні. Нині Іран надіслав нашій державі проект фінального звіту. Його опрацьовують вітчизняні фахівці. Не передав Тегеран файли з розмовами переговорів українського екіпажу, а також записи магнітофона з бойової машини, з якої зроблені були постріли. Військовий прокурор Тегерана також повідомляв, що іранський оператор зенітного комплексу нібито ідентифікував літак МАУ як об'єкт, який рухається поза курсом польоту. Мамедов заперечив, що український лайнер відхилявся від курсу, оператор мав відрізнити Боїнг від крилатої ракети хоча б за швидкістю польоту, набором висоти. Нагадаю, іранські військові збили український літак торік 8 січня. Всі 176 людей на борту загинули.